Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні понеділок, 22 червня. На студійному годиннику 12:16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 40. У житті нерідко трапляються ситуації, пов'язані з відчуженням нерухомого майна. Наприклад, коли батьки хочуть передати своїм дітям, онукам або іншим родичам нерухомість, що їм належить. Яким чином це краще зробити – подарувати чи оформити заповіт? Що обрати, аби довірливість чи юридична необізнаність власника майна не могла бути використана йому на шкоду? В чому полягає відмінність договору дарування від заповіту? Які витрати понесуть сторони та які правові наслідки вчинення цих правочинів, про все це поговоримо сьогодні. В нашій студії приватний нотаріус Марія Міщенко. Доброго дня, пані Марія. Отже, спробуємо розібратися, що ж є спільного між заповітом і договором дарування та чим вони відрізняються. І передусім давайте з'ясуємо, що ж таке заповіт і що собою представляє договір дарування. Заповіт є односторонній правочин. Це особисте розпорядження фізичної особи заповідача на випадок її смерті. Тобто заповіт є розпорядження заповідача на майбутнє, на випадок смерті такої особи, в якому вона встановлює коло спадкоємців, яким бажає передати майно, визначає склад конкретного майна, яке хоче передати у спадщину, розподіляє його між спадкоємцями, може визначати якісь умови спадкування, а також може покладати на спадкоємців які-небудь обов'язки. Договір же дарування – це є двосторонній правочин. За договором дарування одна сторона, дарувальник, передає у власність безкоштовно другій стороні обдарованому майно, дарунок. Заповіти мають декілька видів, і вони дуже цікаві. Тобто це не просто, що фізична особа склала якийсь заповіт на конкретну особу. Заповіти можуть бути різними. Наприклад, за способом розподілу майна може бути простий, частковий, натуральний, пропорційний, змішаний. Наприклад, заповідач бажає залишити все належне йому майно без конкретики, без конкретизації, яке саме там одному спадкоємцеві або декільком. Якщо декільком, він визначає частки. Або всім порівну, або якісь частки нерівні. Або ж він може вказати конкретне майно, яке йому належить чи буде належати, і вказати конкретних спадкоємців. Наприклад, заповідач бажає залишити автомобіль своєму синові, а квартиру своїй доньці. Також існують за характером розпоряджень заповідача або і встановленням умов та обов'язків. Наприклад, це можуть бути заповіти з покладенням на спадкоємців обов'язків з умовою і встановленням сервітуту з підпризначенням спадкоємців і заповідальним відказом, а також із позбавленням прав спадкоємців на спадкування. Так, наприклад, заповідач може в заповіті встановити умову, що спадкоємець, який вказаний в заповіті, буде спадкувати лише, якщо в нього, наприклад, на момент спадкування буде вища юридична освіта. Ну, заповідач бажає, щоб його, наприклад, син обов'язково отримав вищу юридичну освіту. І от він ставить таку умову. А якщо ж ні, тоді що? А якщо ні, то тоді спадкоємець не буде спадкувати за заповітом. Але така маленька хитрість. Спадкоємець за заповітом може відмовитися від спадкування за заповітом, але може спадкувати за законом. Так. Якщо це син, то він може спадкувати все за законом. Він є спадкоємцем. Зможе, да, отримати Треба спадщину. Треба дивитись, так. Може бути заповіти з покладанням обов'язків. Наприклад, обов'язок на спадкоємця надати право довічного
користування житлом іншому спадкоємцеві заповідача. Так, наприклад, батько бажає залишити свій житловий будинок своєму синові, але в нього ще є один син, який він вважає, що він там неблагополучний, на жаль, такі випадки бувають. Так, його шкода, звісно, але батько розуміє, що не можна йому у власність передавати ніяке майно, бо він його просто проп'є або там прогуляє. Тому він цей обов'язок покладає на одного із синів. Передає у власність майно, але з обов'язком надати право проживати іншому спадкоємцеві. Також є договір дарування, декілька видів, не стільки багато, звісно, як заповіти. Договір дарування може бути на користь обдаровуваного з передачею майна одразу після підписання договору дарування, або з передачею майна дарунку у майбутньому, з настанням якоїсь певної події або обставини тощо. Також може бути дарування, договір дарування на користь третьої особи. Тобто не родичів? Не... Ні, це можуть бути родичі, знову ж таки, це може бути такий договір з покладанням обов'язків на обдарованого вчинити певну дію на користь третьої особи або утриматися від її вчинення. Наприклад, сплатити грошову суму, передати якесь майно в заміну власність, або ж утриматися, наприклад, не виселяти людину з житла, яке дарується обдарованому. Тобто це не буде вважатись, що цей договір вчинено на користь дарувальника, а на користь третьої особи можна. Угу. Давайте поговоримо тепер про особливості посвідчення заповіту. Як це відбувається? Заповіт посвідчується у присутності, як правило, однієї особи, лише заповідача. Він особисто звертається до нотаріуса, надає свій паспорт, ідентифікаційний номер, може надати також документи на майно, якщо він хоче конкретизувати, може надати там ксерокопію паспорту тих спадкоємців, яких бажає вказати, для того, щоб все вірно було оформлено. Ніякий сторонній вплив на заповідача не повинен бути. Тобто заповідач може прийти із родичами, може з ними порадитися, будь-які обіцянки, які він заздалегідь дає їм, або розписки, як то кажуть. Знаєте, давайте він напише мені розписку, що він там позбавить права на спадкування якогось спадкоємця. Це не можна так робити. Це не працює. Так, це немає юридичного значення при посвідченні заповіту, і заповідач звертається особисто до нотаріуса. Нотаріус обов'язково повинен один на один з ним поспілкувати, щоб з'ясувати, що хоче заповідач, яке кому майно залишити. Винятки бувають, наприклад, якщо заповідач не може самостійно вголос прочитати заповіт або та або підписати його, бо він так повинен по закону зробити. Не те, що він не хоче, або там якось почерк в нього не дуже красивий. Якщо заповідач підписує будь-які документи в житті, наприклад, при отриманні пенсії, при отриманні поштового відправлення, все ж таки він повинен підписати особисто заповіт, який би почерк в нього там не був. Якщо він взагалі не в змозі цього робити, то тоді на його прохання, у його присутності і у присутності нотаріуса заповіт підписує інша незацікавлена особа. Це не повинен бути, звісно, спадкоємець і не повинен бути родич спадкоємця. Ну, це а хто це може бути? Це може бути родич заповідача, наприклад. Угу. Це буде дуже добре. Але одночасно він не повинен бути родичем спадкоємця. Це можуть бути сусіди. Так. Якщо ж, наприклад, заповідач не може прочитати вголос заповіт, має такі вади зору, які не дають змогу взагалі прочитати. Не те, що він там окуляри вдома забув, ні. А якщо, ну, бувають випадки, якщо особа, ну, зовсім сліпа, то тоді заповіт посвідчується у присутності не менше двох, знову ж таки, незацікавлених свідків, які запрошуються при укладанні заповіту, прочитують заповіт вголос, ставлять свої підписи. І форма заповіту обов'язково повинна відповідати закону. Якщо форма заповіту не дотримана, то його можна буде в судовому порядку визнати недійсним. Угу. Зрозуміло. Давайте тепер про характерні ознаки договору дарування і чим, власне, відрізняються між собою заповіт і договір дарування.
А в договорі дарування повинні бути присутні дві особи – і дарувальник, і обдарований. Чомусь вважається, що оскільки є дарувальник, так він дарує майно, взаємних, як правило, обов'язків немає зі сторони обдарованого, якщо це не договір дарування на користь третьої особи, то тоді обдарований не потрібен. Так часто приходять, кажуть, навіщо вам обдарований, я що тут дарую, і все нормально. Ну, так. Ні, оскільки це договір, повинна бути присутність обох сторін – дарувальника і обдарованого. Є ряд специфічних ознак договору дарування. Перша от така головна ознака – це безоплатний характер договору дарування. Тобто дарувальник повинен розуміти, що він передає у власність майно іншій особі безкоштовно, без будь-яких взаємних обов'язків зі сторони обдарованого. Ну, це, власне, спільне з заповітом чи ні? Ось саме ця заповіття можна поставити. Ага, можна поставити, а тут ні. Тут не можна. Угу. Будь-які обов'язки матеріального або нематеріального характеру на користь дарувальника не є договором дарування. Але на користь третьої особи, як я вже говорила, угу, можна так зробити договір. Також повинен бути дарувальницький намір. Дарувальник повинен розуміти, що він передає безкоштовну власність третьої особи, це майно у власність обдарованого. Він взамін не повинен доглядати дарувальника. Досить часто плутають, що якщо я даю якомусь там якійсь особі майно, передаю у власність дару, то він повинен мене доглядати. Да. Так. Ну тут же більше про моральні якісь відносини, що це, як правило, договори дарування, угу, між родичами. І, звісно, дарувальники сподіваються, що там їх не залишать у біді, що за ними будуть доглядати, якщо в цьому буде необхідність. Але це не договір до вічного утримання догляду, не потрібно плутати. Угу. Звісно, якісь особисті відносини можуть бути, обдарований, звісно, може підтримувати дарувальника, але ці обов'язки, вони не встановлюються договором дарування. І це чисто на совісті обдарованого. Так, так. І дарувальник повинен розуміти, що право власності на майно переходить до обдарованого, воно безстроково переходить і безповоротно. Угу. Які правові наслідки укладення цих правочинів, от про які ми говоримо, заповіт і договір дарування? Укладення заповіту повністю залежить від волі і волевиявлення заповідача. Він в будь-який момент захоче змінити цей заповіт, захоче просто його скасує, захоче новий заповіт складе. Але потрібно йому пам'ятати, що новий заповіт буде скасовувати попередній заповіт у тій частині, в якій попередній суперечить новому. Наприклад, якщо заповідач у першому заповіті заповів квартиру дружині, угу, а у другому заповіті він усе майно своє залишив доньці, то тоді вже буде діяти останній заповіт. Той новий, да. Так, тому що він скасує повністю попередній. Якщо ж перший буде заповіт на усе майно, там, на користь, наприклад, доньки, а другий заповіт там заповідає квартиру дружини, то тоді буде частково діяти і перший, і другий. Uh-huh, другий uh-huh буде діяти лише у частині квартири на користь дружини. А також заповідач може у будь-який час розпоряджатись своїм майном, дарувати, продавати, передавати в заставу, все, що завгодно. Навіть якщо він у заповіті вказав конкретне майно, що заповідає, так, все одно це його не може стримувати від подальшого розпорядження цим майном. Вже на момент відкриття спадщини, на час смерті, нотаріус буде дивитись, що ж, яке майно належало заповідачеві, угу, і що саме можуть спадкувати спадкоємці за заповідь. Тобто всі нюанси з'ясовуються саме на тій стадії. Може бути так, що немає, так, вже того майна, угу, яке вказано в заповіті. Вже воно було колись там подаровано заповідачем тому ж спадкоємцеві. Вони, угу, по-іншому вирішили свої відносини там узаконити. Нічого страшного. А от за договором дарування, як я вже говорила, є безповоротність переходу права власності. Звісно, є винятки, і в законі вказано, що дарувальник може відмовитися від договору, вимагати розірвання договору дарування у випадку, якщо обдарований вчинив замах щодо дарувальника або членів його сім'ї, або щодо здоров'я, права власності дарувальника та членів його сім'ї, або також у випадку, якщо обдарований своєю недбалістю ставить під загрозу знищення якогось майна, яке становить історичну, культурну, наукову цінність, або яке має
велике нематеріальне значення для дарувальника. Тобто так можна буде тоді дарувальнику звернутися до суду з вимогою про розірвання договору дарування. Або ж сторони можуть взаємно погодити та розірвати такий договір. Тобто, ну, це, власне, є і спільним, так, між заповітом і договором дарування, що і той можна, так би мовити, ну, заповіт можна припинити, скасувати, да, так, але написати новий. У першому випадку при заповіті це залежить лише від волі заповідача, у другому все ж таки там потрібна і воля обдарованого, якщо це буде якесь взаємне розуміння і розірвання договору за згодою сторін, або ж у судовому порядку, тобто дарувальник просто так не може сказати, все, я передумав, віддавай мені договір дарування, віддавай назад майно. Такого не можна. Також стосовно правових наслідків, те, що також багато цікавить сторін, осіб, це момент переходу права власності. Так. За заповітом одразу майно не переходить у власність. Тобто спадкоємець, отримавши на руки, наприклад, заповіт, якщо заповідач йому, звісно, його передав, це не означає, що все, майно його. Після написання, да, так, заповіту. Так. Заповіт буде діяти потім на момент смерті особи. І вже тоді буде там нотаріус дивитися, який заповіт є дійсний, а чи не скасований він, або може є новий заповіт. І лише тоді спадкоємець повинен обов'язково звернутися до нотаріуса протягом 6 місяців з дня смерті заповідача і подати заяву про прийняття спадщини. Якщо він цей строк пропустить, то він може взагалі втратити це майно. Тобто сама наявність заповіту не означає, що у спадкоємця вже буде 100% право власності на це майно. А за договором дарування, як правило, право власності переходить одразу до обдарованого з моменту підписання та нотаріального посвідчення договору дарування, з моменту прийняття дарунку обдарованим та державної реєстрації права власності у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це також здійснюється нотаріусом, який посвідчив договір дарування. Ну, це, власне, можна сказати, головна різниця, да, між заповітом і договором дарування, що там набуває, ну, наприклад, момент переходу, да, момент переходу, да, права власності. Там спільних і відмінних рис багато, звісно, так. Можна сказати тільки лише, що заповіт – це односторонній правочин і присутність тільки заповідачам потрібно, договір дарування, то це вже і дарувальник, і обдарований повинен бути. Але як правило, сторін цікавить момент переходу права власності. Так. Тобто приходять і говорять, я хочу зробити дарственною. Дарственна – це може бути заповіт, договір дарування, або може бути там спадковий договір чи договір довічного отримання. Так от, коли питаєш, коли ви хочете, щоб майно перейшло у власність? Вони, ні, тільки після смерті. Давайте зробимо договір дарування, але після смерті. То так не можна. Це тоді заповіт буде. Ну, як правило, це заповіт. Або якщо хочуть одразу подарувати, то, будь ласка, можна одразу. Ще такий один момент спільних та відмінних рис. При посвідченні заповіту нотаріус не обов'язково перевіряє належність майна заповідачеві. Тобто він не витребовує правовстановлюючі документи, не перевіряє обтяження, іпотеки, арешти на майно. Тобто може бути будь-яке майно. Це все робиться потім, так? А може заповідач у майбутньому якесь майно набуде. Заповіт все одно буде дійсним. А от при договорі дарування нотаріус обов'язково перевіряє, чи набуто дарувальником право власності на майно, які документи, що підтверджують право власності, а чи є обтяження, арешти на це майно, чи на особу дарувальника. Потрібно дивитись, і якщо все гаразд, то можна тоді посвідчити договір дарування. Тобто заповідач, в принципі, взяв свій паспорт, ідентифікаційний номер, прийшов до нотаріуса і може вже зробити заповіт. А договір дарування, там потрібно трішечки зробити підготовку документів. Наприклад, якщо у обдарованого буде податок за договором дарування, то тоді потрібно ще й надати оціночну вартість майна, що буде даруватись, тощо. Ще є така спільна риса. Це заповідач може бути лише повнолітня дієздатна фізична особа. Тобто недієздатні, обмежено дієздатні або особи, які не досягли 18 років, не можуть бути заповідачами. А дарувальниками? І дарувальниками також не можуть бути фізичні особи, що не досягли 18 років або обмежено дієздатні чи недієздатні. Але такі особи можуть бути обдарованими.
і спадкоємцями за заповітом. Угу. Тобто є таке обмеження, досить часто у науці там говорять про те, що потрібно надати право складати заповіти раніше віку 18-річного, наприклад, хоча б з 14 років, Щоб з моменту отримання паспорту могла розпоряджатись своїм майном. Поки що це тривалі дискусії, поки що законом встановлено, що до 18 років фізична особа не може скласти заповіт. Угу. Скажіть, будь ласка, Марія, чи можна оскаржити заповіт або договір дарування? Ну, от якщо говорити про дарування, наприклад, якщо дідусь подарував онукові, тобто склали вони договір дарування, квартиру, чи можуть спадкоємці оскаржити ось цей договір? Досить часто такі питання мені також задаються, приходять і говорять, я хочу договір дарування. А чому договір дарування? Ну, тому що заповіт оскаржується у суді, а договір дарування не оскаржується. То я хочу сказати, що в принципі із позовною заявою до суду може звернутися будь-хто, з якоїсь тієї чи іншої причини. Чи то стосується заповіту, чи то договору дарування. Дарування чи іншого договору. Звісно, це можуть бути коло спадкоємців першої черги спадкування. Це діти, батьки, чоловік або дружина. Їм може не сподобатись, як особа розпорядила своїм майном. Чи вона його подарувала, чи вона залишила за заповітом. Вони можуть вважати це несправедливим. І так далі. Але суд повинен з'ясувати всі обставини, які мають значення для того, щоб визнати недійсним або заповіт, або договір дарування. Тобто просто тому, що особа так захотіла, або вона вважає розподіл майна несправедливим, то суд не зможе визнати такий документ недійсним. І насправді досить часто наразі я чую про те, що саме договори дарування оскаржуються у судовому порядку набагато частіше, аніж заповіти. Ну, принаймні, те, що я чую від своїх клієнтів і взагалі там дивлюсь судові якісь рішення. Чому? Тому що при посвідченні договору дарування від особи похилого віку, яка, наприклад, видно, що вона потребує якогось догляду, вона дарує своє єдине житло, в якому вона проживає, і більше в неї ніякого житла немає, вона дарує якійсь особі, то суд може дійти висновку, що насправді така особа хотіла не договір дарування укласти, а договір довічного утримання. Тому що вона відчужила єдине своє майно. А дарувальник думає, що якщо він там проживає, якщо він залишився там проживати, то це його майно. А те, що він підписав договір дарування, він може і забути, в принципі, у майбутньому. А потім з обдарованому можуть стосунки зіпсуватись, і дарувальник починає звертатись до суду, або вже після його смерті спадкоємці. Тобто, якщо такий дарувальник приходить і говорить мені, що я хочу подарувати житло, я пояснюю, що ви повинні віддати це житло, ключі і там якісь документи на житло, і залишити його обдарованому. Ви це хочете? А ні, я ж повинен там проживати, то тоді це вже може бути не договір дарування, можливо, це договір довічного утримання. Тобто потрібно дивитися, що вони хочуть, але ось це якраз такий договір буде нести ризик у подальшому визнання недійсним або розірванні у судовому порядку. А де взагалі більший ризик при складанні заповіту чи договору дарування? Я маю на увазі для заповідача і для дарувальника. Де більше ризик? Ну, звісно, ризик більше при укладанні договору дарування, тому що там одразу майно переходить в іншу власність. У власність іншої особи. А при складанні заповіту заповідач може в будь-який час його скасувати. Якщо там є якась вимога, або там, я не знаю, заповідач дав якусь розписку, що він не буде скасовувати заповіт ніколи, не буде там його змінювати, то така обіцянка є недійсною, вона також не має жодного значення для скасування заповіту. Взагалі ризики є скрізь. На жаль, ніхто не може 100% сказати, що цей правочин ніколи не можна буде оскаржити у суді. Звісно, там, коли ми розмовляємо з клієнтами, ми намагаємося
прибрати усі можливі ризики. Тому що, на жаль, є такі спадкоємці, яких немає при житті заповідача або дарувальника, після його смерті вони з'являються і вже претендують на майно і намагаються оскаржувати все, що є. Якщо це заповіт, значить заповіт або договір дарування, або договір довічного утримання. З будь-яких підстав шукають будь-які якісь такі нюанси, на підставі яких можливо було б це оскаржити. Тому я й говорю, що обов'язково при посвідченні заповіту форма заповіту повинна бути дотримана, там договір дарування повинен бути обов'язково договором дарування, щоб дарувальник розумів, що це безкоштовно передається у власність іншій особі. А можете навести якийсь конкретний приклад з вашої особисто практики, який би проілюстрував яку-небудь ситуацію, пов'язану або з заповітом, або ж договором дарування? Ну, з приводу заповіту, в мене був такий заповіт, коли особа склала заповіт на користь своєї сестри. Тобто, коли я розмовляла, ця особа була вже у лікарні, дуже погане було самопочуття. І при спілкуванні заповідач вказав, що ну, якби є син, але він спілкувався з ним вже багато років. А от сестра та мама піклуються про нього, просто він на маму не хотів залишати заповіт, тому що мама вже похилого віку для того, щоб декілька разів не переоформлювати. Угу. Так. Потім до мене звернулася і сестра за заповітом спадкоємець, і син при поясненні, що він не є спадкоємцем, в принципі, він не пред'являв жодних претензій, але міг би пред'явити до суду. Ми взяли ще при посвідченні довідку, що заповідач усвідомлює значення своїх дій, може ними керувати. Є така спеціальна довідка, яку особи можуть взяти там у лікаря. Вони можуть навіть розписувати, якими ліками лікують осіб, щоб виключити якийсь вплив медичних препаратів на усвідомлення особою своїх дій. При договорі дарування також був випадок, що особи не хотіли складати заповіт, вони склали на свою онуку, це був чоловік і дружина, вони склали договір дарування на свою онуку. Чому не хотіли заповіт? Тому що були спадкоємці, які б мали право на обов'язкову частку у спадщині. Це вони б обов'язково її спадкували, таких спадкоємців не можна позбавити права на спадкування. Вони вирішили на онуку, але ну, якби при роз'ясненні усіх правових наслідків все одно вони погодилися, вони говорять, у нас дуже довірливі відносини, все гаразд, все в порядку. Тобто, так. Різні є випадки, а як будуть, які будуть наслідки, навіть ані нотаріус, ані спрогнозувати суд, важко. Він не може спрогнозувати. Так. Як відомо, існує багато міфів сьогодні навколо ось цих проводжень, так, і зокрема щодо заповіту, договору дарування, чи можете, ну, декілька хоча б з них озвучити і спростувати? Один я вже сказала про те, що заповіт можна оскаржити, договір дарування – ні. Можна все оскаржити, якщо щось було невірно оформлено, так, або там особи вирішили якось приховати дійсні свої наміри, думали, що таким чином вони перехитрять. Ні, не можна. Далі, кожного року у соцмережах я бачу, з'являються такі повідомлення, що спадщина, заповіти, в тому числі договори дарування, все, перестають діяти. Насправді це колись було, так би мовити, запущено таку утку в соцмережах, тому що порядок здійснення оцінки майна, він змінювався. І він був трішечки складнішим. І почали говорити, що все перестане діяти спадщина. І так щороку і люди там читають, дзвонять, питають. Я говорю, ні. Спадщина, договори дарування, вони передбачені цивільним кодексом. Взагалі це такі правові інститути, договори, які існують ще з прадавніх часів, тобто їх нікуди не приберуть із законодавства, не існують і будуть завжди існувати, я так думаю. І ще один міф, це також я за нього говорила, і про це слід пам'ятати дарувальникам, якщо вони підписують договір дарування,
то право власності на майно переходить до обдарованого. Тобто вони втрачають взагалі право власності на майно. Вони можуть там проживати, але це не означає, що вони є власниками цього житла. Тому що вони якщо це не доброчесний, наприклад, обдарований, то може бути все, що завгодно, і може навіть позбутися цього буває, житла. Потім це майно обдаровані продають, або вони в'їжджають зі своєю родиною. Тобто це їх вже право власності, вони можуть робити з цим все, що завгодно. Можуть розпоряджатись, так. Продавати, обмінювати, дарувати тощо. Що ж, буду вам вже дякувати, пані Марія. Сьогодні ми говорили про правочини, пов'язані з майном, зокрема про заповіт і договір дарування. Спілкувалися з приватним нотаріусом Марією Міщенко. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Дякую, до побачення. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».